2 вересня в Українському національному музеї міста Чикаго відкрилася виставка найкращих робіт відомої дитячої художниці з Харкова Наталії Бендус-Петровської. Сьогодні Наталя в студії у нас. Пані Наталя, то з чого складається ваше ім'я Наталія Бендус-Петровська? З яких перемог, поразок і пріоритетів? Ну, перемога то, мабуть, над моєю особистою невпевненістю та, як то кажуть, лінощами. То сама велика перемога. Поразка – це коли я дуже устаю, коли втрачаю своє натхнення, коли, ну, у кожної людини бувають чорні дні, тоді це поразка. Ну, але я як птах Фенікс підіймаюся з попелу піднімаєтеся. Так. І знов у бій, знов малюю, тому що для мене те, що мене надихає, воно навкруги нас. Це наші діти, це сонячні проміння, вода, дерева, квіти. Тому це мої перемоги. Розкажіть трохи про себе. Мені 42 роки, я живу у місті Харкові. Живу у самому центрі, дуже полюбляю свій будинок, свій краєвид, який в мене з вікна відкривається. Дуже люблю залазити, я виходжу на дах. І звідти гарний краєвид. Дуже гарний, він надихає. Ось, в мене двоє дочок, чоловік. Старша донька вже поступила до Харківської академії мистецтв і дизайну. Їй 17 років. Молодша донька, їй 9 років, вона навчається в загальній освітній школі і у художній школі. Значить, ще навчається. Обидві художниками, так. Будуть, так як мама. Я 11. Не знаю, радіти цьому чи ні, але, ну, це теж даність, мабуть. Бо вони, кого вони бачать частіше за все? Маму, матусю, яка малює, працює. Працюю вдома, майстерня в мене вдома, тому у нас двохповерхова квартира і майстерня на другому поверсі. З чого ви почали малювати? Коли зародилося у вас це? От того я не пам'ятаю, але батьки кажуть, що це був дійсний спосіб мене заспокоїти, відволікти від там чогось сумного або не дуже гарного. От, ну, я пам'ятаю, що я малювала завжди. От, ось скільки я себе пам'ятаю, малювала, тому що це мене більш за все зацікавлювало. Які перші ваші роботи? Перші ви картини малювали, книги ілюстрували? З чого почали? Ну, почала, як усі дітлахи починають аркуші у клітинку, але потім вже там альбоми, це було дуже і дуже захоплююче. Ось, а потім у 5 класі у загальноосвітній школі в нас було завдання зробити книгу, самому написати її і проілюструвати. Я сама розмалювала цю, сама склала цю книгу. Так, склала два аркуші, там, ну, якусь стопку аркушів, скрепила, розлінівала, і потім вже написала вручну все, що, і сама намалювала картинки до цієї книги. Вони досі десь вдома лежать, храняться, жаль. Дивлячись багато малюнків, які ви маєте, я бачу у вас зображені лиця дітей. Можливо, надихали вас ваші донечки? Ну, мабуть, так, але я не знаю. Ну, спеціально я не малюю портретів, але усі кажуть, що вони дуже схожі на моїх дітей, на мене, як це не дивно. Ну, хоча кажуть, що кожен художник малює сам себе. Ну, то так, не тому, що він такий пихатий, а тому, що він бачить частіше всього своє обличчя, і ці пропорції ми найбільш знайомі. Найбільше які ілюстрації робите? До чого? До дитячих книжок, до казок. Це у мене є в руках якраз абетка, то це ви її повністю розмальовували, так? Так. Це кожен малюночок. Скільки часу це забирає, така великий клопіткий труд? Ну, ця книга, може там пару місяців. Ну, на одну картинку в мене, ну, день може уходити, але
якщо там редактору щось не сподобалося, я можу переробити, ну, там, якісь правки внести. Чи важко малювати або робити ілюстрації до тексту, який не ви пишете? Ну, коли як. Коли як. Буває текст, ну, зовсім не мій. Ось я читаю, я розумію, що мені важко в нього якось війти. Війти, так. Ця книжка ви ілюстрували передостання, так? Чи це новіша книжка? Так. Ці ілюстрації у вас йшли кожна індивідуально до статті, так? Ілюстрували статті. Ну, ця книга, вона художня, хоча тема така, абетка екології, але вона об'єднана одні й ті ж герої, так, і одна і та ж тема, тому тільки на глави вона поділена. Ось. Ну, і також і ця абетка доброти, бо тому ж принципу, і це один і той же автор, Наталія Чуб, вона психолог у харківській школі англійській. Але картинки дуже гарні, такі як живі. Дякую. Дуже приємно. Діткам, напевно, дуже цікаво читати, тому що дивляться на малюнки і вже знають, про що розповідається в віршику чи в оповіданнячку. Цю книгу я малювала, будучи вагітною молодшою донькою. Значить, це є пам'ять. Так. Скільки часу пішло на цю книгу? Ну, цілий рок я її малювала. Цілий рік малювала, так. Хочу ще запитати вас, приїхавши сюди до нас в Чикаго, у вас була виставка в українському музеї. В Україні, в Харкові або ще десь ви виставлялись так само? Так, в мене були виставки персональні і у Харкові, і у Києві. Я у загальних виставках брала участь також у Києві і у Мелітополі, майстер-класи проводила. Але ось персонально за прошедший рік в мене було дві персональних виставки у Харкові. Так, Різдвяна і Пасхальна. Як вам Чикаго? Як вас зустріло Чикаго? Які враження від Чикаго? Чи ви приїхали на виставку, йшли своїми думками, з всім тим? Що ви з Чикаго взяли? Ну, мені дуже подобається. Ну, я вперше в Америці і, ну, особисто у Чикаго. Дуже враження таке чистий, спокійний. Такі, люди такі. Спокійні, якісь інакші. Ну і так, якось добріші, чи що. Ну, може, мені здається. Значить, про нас гарні думки. Над чим ви зараз працюєте? Ну, от я приїду, повернуся додому і вже буду готувати різдвяну виставку персональну. Виставку готувати до цього. А якісь роботи починаєте чи ще не маєте контрактів? Ні, ну я зараз, от контракт, договір, це коли в мене є заказ на книгу. А коли я роблю таку роботу картини, то я роблю їх те, що мені заманеться. Як ваша сім'я сприймає це малювання? Адже це є творча людина. Так, вони підтримують, і чоловік підтримують, і надихають, і діти її підтримують, і надихають, вони цікавляться. Ну, я їм дуже вдячна за це. Я дуже вдячна своїй сім'ї, і сестрі, і татові, і мамі, бо вони завжди надихали. І завжди вас підтримують. Так, ну і друзі. Тому, ну, в мене є підтримка, опора, коли дуже важко, коли немає заказів, коли немає роботи офіціальної. Я знаю, що я не пропаду, бо, ну, не малювати я не можу. Але вона малювання не так набагато приносить, як кажуть, фінансовий покращується. Не завжди фінанси відповідають до роботи. Так, це фінансова нестабільність, ну, але це натхнення і це моє життя. Я без цього не можу. Якщо не буду малювати, я просто деградую, тому. Значить, постійно рух має бути, якесь малювання. Так. То тепер Чикаго ви намалюєте, як приїдете. Ну, то видно буде. Так. Художник малює те, що гарно, добре знає. Так. Щоб Чикаго намалювати, мені ще треба його відчути. І враження, воно зовсім інше. Так, краще пізнати. Тому. На кого з сучасних художників ви рівняєтесь? Хто у вас є як талісман?
Сучасне, це важко, але є. Ну, є такий український художник Віктор Сидоренко, є моя подруга Женя Габчинська, мабуть, ну, я не знаю, як знають чи ні її в Америці, але в Україні її дуже добре знають. Є моя добра подруга Наталія Дерев'янка, вона у Запоріжжі. Ми з ній колеги, можна сказати, як це, на одну цільову аудиторію працюємо. Ось, тому, ну, сучасні. Маргарет Кін, американська художниця, вона дуже її якби вразила, і, ну, і така судьба в неї книжкова. Що це? Чим відрізняється сучасне українське мистецтво від американського? Ви знаєте, я от сьогодні думала на цю тему, передивлялася, ну, але мені здається, що особливо та й нічим. Ну, бо коли художник малює, він малює щось особисте, що у нього душа. А душа в нас хоч американець, хоч українець, десь у нас є щось таке велике загальне, тому художник він з душею працює. Тому мені здається, коли навіть коли ми малюємо реалії наші, там я український, там американський художник малює американські реалії. Так, але це загальне, це зовнішнє. А то, що внутрі, то, що турбує кожну людину, то спокій, гармонія, дружба, красота, вона завжди буде, це вічні теми, які ніяк з часом не підходять. Да. Мій знайомий художник якось сказав, я ніколи не беруся малювати портрети, поки мені не скажуть, скільки за нього заплатять. Тобто умова одна – гроші і замовлення. Ваші підходи до цього? Я так розумію, що для вас гроші не є перший пріоритет. Ну, на жаль чи на щастя, це так, бо якщо я не відчуваю теми, я не відчуваю людину, я не візьмусь ні за портрет, ні навіть за заказ для цієї людини. Якщо мені не подобається людина, якщо я не знаходжу з нею спільної мови, я не буду з нею співпрацювати, ну, на жаль. Тому що це є праця, це є труд, це ви повинні один одного розуміти. Якщо мені зіпсують настрій, я вже не зможу гарне щось зробити. Навіщо це потрібно? Це не потрібно. Художник має бути терплячим. Чи ним керує його величність, імпульс? Так, художник повинен бути терплячим. Імпульс керує однозначно, і натхнення керує однозначно. Але терплячим потрібно бути, бо мені дуже сподобалось, як сказав Ернест Хемінгуей. Він сказав, що ось коли він пише і листи в нього, які в нього вийшли, йому не подобаються, він їх не робить отак. Він їх от плавно і вони летять. Тому що якщо б він робив отак, він би вже з'їхав з глузду. Тому це для мене дуже близько. Я це якось так розумію. Тому я вважаю, що так. Ми повинні бути терплячими. А було таке у вас, що ви почали малювати, вам щось не подобається, ви залишали роботу? Чи ви її завжди доводили до кінця? Ні, в мене дуже багато робіт, які мені... От, ну, не пішла робота, я її відставила, і все. Ну, от не хочеться мені її продовжити. Ну, вона лежить і потім... Чекає доброго часу. Коли ви організовуєте виставки або бачать ваші роботи, бачать книги, які вийшли, чи колеги чесні з вами, як вони реагують на ваш успіх, на вашу, як кажуть, презентацію, яку ви робите? Та добре реагують, не було в мене, та ні, ну, в основному не було поганого. Ну, якось, коли перша моя персональна виставка, і я почитала книгу відгуків, і я побачила, що мої друзі, вони написали і не дуже хороше написали, але потім, мабуть, по мірі того, як писали, засоромилися і вже... Почали з поганого, а закінчили гарно. Значить, такі є. Значить, чесні є. Ті, хто пишуть вас, друзі, більшості чесні. Так. Ну, є такі, що і очі кажуть, що не подобається. Я їм дуже за це вдячна, бо... Але як може не подобатися такі гарні? Ну, є ж якісь професійні речі, які... Ну, ми не бачимо так, ми не професійні. Так, ну, і як рибак рибака, рибак рибаку може сказати, що не так. Що наповнює серце гордістю?
О, то ні. Я православна людина, я віруюча людина. Гордість – це дуже погано. Гордість точно не моя. І не хочу, щоб наповнювала. Пусть краще завжди буде щось, незадоволення якесь. І уж точно гордість – ні. Чим вас гріє завтрашній день? Надією. Надією на краще, на те, що завтра буде краще, ніж сьогодні, ніж вчора. Що би побажали, як будуть дивитися нашу цю передачу, дітки, можливо, їхні мами, що б їм побажали тут, українцям, які проживають в Чикаго? О, я б побажала їм натхнення. Натхнення, гармонії, радості, впевненості у собі, у завтрашньому дні. Тому що це необхідна річ як і в Україні, так і в Америці. Дякую за розмову, пані Наталя. І раді будемо вас чекати знову з новою виставкою до нас в Чикаго. І вам дуже вдячна.